Щодо законопроєкту про розширення повноважень голів громад на територіях, де не ведуться бойові дії. За ідеєю авторів документу, розширення повноважень голів громад дозволить швидко приймати рішення на вимогу військового часу. Проєкт закону потрібно доопрацювати. Одразу з'являються значні ризики з недобросовісними керманичами громад. Чи можна довіряти усі кадрові та бюджетні питання багатотисячної громади одній людині? З початку вступу керівниками громад на посади багато хто з них вже встиг себе скомпрометувати. Саме тому переконаний, що у випадку, коли в громаді немає проблем з кворумом місцевих обранців, її керівник може будь-коли скликати позачергову сесію. Це питання максимум кількох годин. Це засвідчить збереження європейської демократичної моделі децентралізованого місцевого самоврядування, яке представляють люди, делеговані населенням. Тож, це забезпечить контроль за прозорим процесом проведення конкурсів на посади на цих органах. Саме тому законодавство потрібно вдосконалити в частині визначення керівників громад, дає сенс вводити такі норми про розширення повноважень. Навіть тоді потрібно буде уважно стежити за тим, як це все буде працювати, і бути готовими до внесення додаткових нормативних змін в разі потреби. Цілком очікувано, що документ наразі не знайшов одностайної підтримки серед місцевого самоврядування та парламентарів. Розумію, що декотрим мерам аж вже дуже кортить одноосібно призначати друзів на посади та знехтувати думкою громади, і при цьому прикриватися війною, перебуваючи в спокійних містах. Саме в тилу вони найбільш виступають за необхідність прийняття документу в початковому вигляді. Що ж, алгоритм діяльності органів місцевого самоврядування справді повинні адаптуватися під вимоги часу. Однак робити це треба мудро та й там, де є реальна необхідність. Переконаний, що усі місцеві депутати та порядні керівники громад готові збалансовано працювати 24/7. А місцевих церків в період війни нам точно не треба. Пише на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook народний депутат України Василь Петьовка.